Є такий гарний вислів, що люди помирають два рази. Перший раз фізично, а другий раз, коли помирає останній той, хто про нього пам'ятає. Завдяки його тому всій творчості, який він робив, образу такому позитивному, який він про себе склав, я вірю, сподіваюся, що ми будемо довго його пам'ятати, а відповідно він буде довго жити в наших серцях, його будуть пам'ятати наші діти, наші наступні покоління. На закінчення такої нашої акції давайте помінемо Кузьму хвилиною мовчання.